Екс-солістка гурту «Віагра» Анна Сідакова вагітна. Зі своєї сторінки в Інстаграм вона зізналась, що скоро стане мамою втретє. На доказ співачка виклала фотографію, де вона уже з досить значним животиком. Американська співачка Ріана вкотре вразила вельми оригінальним луком. Невідомо як, але співачка примудрилась виглядати у військовій формі жіночно. До того ж доповнила образ блискучими босоніжками на шпильці. В руках у Ріани красувався ще один гламурний аксесуар – сумка Селін. Популярна голівудська актриса Олівія Уайлд рідко зраджує свої звичні зачісті і кольор волосся. Але на цей раз 32-річна зірка зважилась на кардинальні зміни. Вона зробила собі коротку стрижку боб і перефарбувала волосся в платиновий блонд, стильно залишивши відросле коріння. Красива в будь-якому віці 50-річна Ольга Сумська вразила шанувальників новим селфі. Сумська – одна з найулюбленіших українських актрис. Багато років тому вона підкорила серця мільйонів своєю красою і продовжує захоплювати прихильників навіть зараз, коли їй 50.